Сьогодні жителі села Топорівці Новоселицького району самого ранку перекрили трасу через імовірне закриття тамтешної дільничної лікарні. Чи буде сільська лікарня у Топорівцях тема дня сьогодні? У прямому ефірі ТРК «Буковина». В студії для вас працює Лілія Дудка, гість програми. Сьогодні Валерій Калараш, головний лікар Новоселицької центральної районної лікарні. Працюємо ми в прямому ефірі. Наші телеглядачі нас бачать через нашу сторінку у Фейсбуці. Долучайтеся до нашої розмови і залишайте свої запитання під нашою трансляцією у коментарях. Ми їх обговоримо протягом сьогоднішнього нашого ефіру. Отже, сьогодні з самого ранку майже 100 чоловік у Топорівцях перекрили трасу. Вони припускають, що тамтешня влада планує закрити лікарню, дільничну лікарню, і вони не матимуть можливість більше лікуватися. І наші кореспонденти сьогодні поїхали, аби подивитися, що там відбувається, і послухати думки тамтешніх жителів, що ж сталося, чому люди вийшли, і чому, і чи дійсно збираються закрити тамтешню дільничну лікарню. Ми проти села, щоб нам закривали. Ми старі люди, які проробила лічно я 20 років, получаючи паду, чи що треба в укол систему, так? Куди я прийшла? У нашу Топорівцю, яку я проробила роки за копійки, а вони робили за тисячі, так? Ти молодий і розумієш. Тепер, коли я попала в больницю два рази, в Чернівці, мене там ні за що не мали, бо втягнули гроші. Я що там, душу? Цю пенсію маленьку за що платити? Це одна лікарня, не часто що їх спасає. Отаке, що прийшли і завжди лікар ніколи не відкаже. Ночі, серед ночі, півночі приїжджає на поміч, рятує чи може людей. І ну, в чорну коли скаже, у наші чорні люди. Постоянно. Тільки позвонить, приїде, це закрити, куди нам йти? Я йду сюди, мене коштує лікарство 2000, а йду в Чернігів, мене коштує 5000, а звідки їх брати? Ми по крупинках збирали, щоб вона існувала, щоб вона жила, щоб люди могли лікуватися в ній. Бо того, що не кожен годин доїхати в районний центр або в обласний центр. Умови в лікарні гарні, газове отоплення, все зроблено, ремонти, ліжка. Ніхто нам нічого не заявив, нічого ніхто не сказав, що ми будемо закривати лікарню. Прийшли вчора і сказали, що 24 числа перекривають газ і все. Люди лежать у лікарні, є 8 зараз людей, що лежать хворих. І я не можу просто собі в голові, в мене вкладається, як це можна зробити. Невже у нас за якийсь день скоро школу закриють, садики позакривають, значить не треба, Ощадного банку у нас немає, у нас нічого сидів, все закривають, закривають, закривають. А лікарню – це є старі люди, які повинні лежати тут у лікарні. Чи буде сільська лікарня у Топорівцях Новоселицького району? Тема дня сьогодні в прямому ефірі ТРК «Буковина». Гість програми сьогодні – головний лікар Центральної районної лікарні Валерій Калараш. Отже, почули ми думку людей, побачили, що дійсно сьогодні біля сотні тамтешніх жителів перекрили трасу з самого ранку, зібралися на акцію протесту через імовірне закриття сільської лікарні. Потрібна там лікарня? Чи дійсно ви плануєте її закрити? Надаю відповідь стосовно цієї ситуації, яка склалася по Топорівці. Медичну послугу в селі Топорівці надають лікарська амбулаторія загальної практики сімейної медицини, представлена сімейними лікарями. І також там розташовані ліжка цілодобового перебування. Там 10 ліжок стаціонарних. Мова йшла про стаціонарні ліжка. Про лікарську амбулаторію ніхто нічого не говорив. Лікарська амбулаторія чудово функціонує, надає медичні послуги, тут розмов нема ніяких. До речі, там існує денний стаціонар, який забезпечує також цією послугою населення району, населення села. Цих 10 ліжок в свій час ми залишили як філію терапевтичного відділення Новоселицької ЦРЛ. 10 ліжок. Для чого це було зроблено? В 2014-2015 роках, коли була скасована така
установа, як сільська дільнича лікарня, де мали знаходитись і знаходились на стаціонарному лікуванні хворі, була упразнена на території України. Взагалі, таких установ не існує, вони скасовані. Тобто, що лікарня не... Тільки лікарські амбулаторії. Тобто, в цих лікарнях не знаходились хворі цілодобово. Тобто, стаціонарну... Тобто, вона не мала права існувати? Їх нема по Україні, їх нема ні в штатному розписі, нічого. Є лікарські амбулаторії, де надається амбулаторна медична допомога, при них є денні стаціонари. В день хворий може тоді отримати... Тоді де ці люди мали лікуватися? В районних лікарнях. А як їм добиратися, якщо у нас нема можливості? Ми говоримо про це. Дивіться, у нас було 5 дільничих лікарень. Враховуючи таку ситуацію, що скасовувались ці дільничі лікарні, на їх місці були, залишилися лікарські амбулаторії. Тобто сказати про те, що повністю скасували медичну установу в тому чи іншому селі, неможливо. В деяких селах, де у нас були дільничі лікарні, ми створили пункти екстреної медичної допомоги. Давайте про Топорівця. Скільки там тамтешніх жителів? Я не можу зараз точно сказати. Там населення складне, досить потужне село. Воно... Ну, я можу приблизно сказати, точно ні. Це десь порядка 4-5 тисяч населення, може й більше. Я точно не пам'ятаю. Там... Село велике, досить велике. І поруч, враховуючи таке розташування, вони забезпечували своєю стаціонарною допомогою. Той Кущ, мається на увазі і Чорнівка, мається на увазі Рідківці, ну і сама Топорівка. Можу сказати навіть, що з сусіднього району, з Колінківців, також знаходились і зараз, можливо, знаходяться хворі на стаціонарному лікуванні. Але розмова про що йшла? Ми дільничі лікарні, як такі, скасували, але пішли на такий перехідний момент – це створення філій терапевтичного відділення. І таких по 10, по 15 ліжок лишились у нас в трьох населених пунктах району. Давайте послухаємо, що думає тамтешній лікар з приводу сільської дільничної лікарні. Коментар. Це лікарня, яка працює з 76-го року. Починали з 50 ліжок, закінчили зараз 10 ліжками. Обслуговуються тут і мешканці села Рідківці, і мешканці села Чорнівки, і мешканці села Топорівки, і частково і мешканці села Колінківці. Місцева влада пообіцяла виділити суму 100 тисяч на погашення питання газопостачання за ці 3 місяці до кінця опалювального сезону. Так, так. Ми вже трошки наперед. Я дещо хотів сказати на рахунок того, яку функцію виконують ці 10 ліжок. Чудово, якщо уважно ми слухали те, що говорили мешканці села Топорівка. Вони сказали, що дійсно люди похилого віку. Там ці ліжка виконують соціальну функцію. Ви розумієте? Розмежування і розуміння, що таке стаціонарне ліжко установи, яке б мало забезпечувати і лікувати гострі патології, які б можна було на рівні таких стаціонарних ліжок в селах лікувати. Пневмонії неоскладнені, скажімо так, запалення легень, безоскладнені, які перебігають типово. Ну, ще щось подібне таке. А там знаходяться люди похилого віку. Повірте, вони теж потребують лікування. Безумовно, безумовно. Але для цього я, на мою думку, я висловлюю свою думку, має працювати соціальна сфера. Вони мають забезпечувати це по типу хоспісних ліжок, можна їх назвати. І фінансування мало би йти не через районну лікарню. Це як мінімум. Ви бачите, ми їх утримуємо, ці. Ми працюємо в прямому ефірі, да, прошу, у нас є телеглядачі, які дивляться нашу пряму трансляцію через нашу сторінку ТРК Буковина у Фейсбуці. У нас є запитання від наших користувачів через соціальні мережі. Я цитую, це що, вони закривають ліжка, щоб в Хотин або в Чернівці їхати, більше їм грошей платити з новою реформою, бідні люди. Отакий коментар. Да, я зрозумів, дякую за запитання. Я думаю, що якщо дійсно серйозна патологія виникає, то повірте мені, мешканці тих самих Топорівців чи інших сіл, розташованих на території Новоселицького району, серйозна патологія, повірте мені, вони не будуть лікуватися на рівні сільської
лікарні. Вони поїдуть швидше, якщо це Топорівці, в Чернівці, бо їм ближче, або в місто Новоселиця. Реанімаційного відділення нема. Це просто ліжка. Діючої таку, як має бути, клінічної лабораторії, де можна зробити обстеження і зробити відповідні аналізи, нема. Тобто якісної медичної допомоги вони не отримують? Ну як якісна? Підтримуюча. Те, чим займаються хосписи, те, чим займаються соціальні ліжка. Там, де люди похилого віку знаходяться. Добре, у цих людей є альтернатива? Да, там треба, в мене, якщо буде можливість, я надам свої пропозиції стосовно того, яким шляхом вийти з цієї ситуації. Я абсолютно впевнений, що є потреба в цих ліжках. Вони потрібні на теренах сільської мережі, в тих самих Костечанах, Стальнівцях, Топорівцях, навіть в інших, де немає. Громади мають право створювати такі установи в себе на території села. Чому Костечани, Стальнівці, Топорівці, чому навколо саме цих населених пунктів стільки дискусій і чому саме тут вирішила районна, скажімо, лікарня? Так, районна лікарня вирішила їх реформувати, змінити їхній статус, скоротити ліжка і вирішила, що вони не надають таку допомогу і це може робити хоспис, як ви сьогодні сказали. Дякую за запитання. Перш за все, тільки вони і лишилися, більше нема. Тільки ці три населених пункти. Тільки в них є ліжка, у нас цілодобового перебування. Я не прошу їх закрити. Я прошу зняти їх з фінансування через районну лікарню. Наші телеглядачі зараз бачать на карті, скільки людей обслуговують ці населені пункти. 10, 10, 15, посад 10, 11, 9, 25. Давайте поговоримо на прикладі, наприклад, тої самої Топорівки. Так? Так. Ми маємо там посади завгоспа або комірника, прачки, кухарки, санітарок, медсестер, ну і відповідно лікаря. І це в кожній установі. Якщо брати, наприклад, теж візьмемо, за приклад, ту саму Топорівку. Навантаження не круглий рік іде таке. І ще раз нагадую, хто там знаходиться. Тобто хворі, які потребують, скажімо так, по віковому стану своєму догляду і спостереження, якщо ще медичне, це взагалі чудово. Я рахую, що ці ліжка можна залишити і їх просто перетворити з ліжок, як філії терапевтичного відділення, в ліжка соціальні. Можна створити навіть лікарні планового лікування, про які йде ця розмова в перспективі розвитку і реформування медичної галузі, в тому числі і у нас в Чернівецькій області, в Новоселицькому районі. Ви, як головний лікар, зустрічалися з тамтешніми головними лікарями чи завідуючими, як правильно звучить їхні посади, для того, аби поговорити, запропонувати альтернативу, почути їхні думки. І, до речі, давайте зараз послухаємо костечани, що думають з приводу реформування. Получається, що стаціонар буде ліжко чи ні. А то на Новоселиці будуть всі служби ургентні. Ургентна гінекологія, травматологія, ургентна урологія, ургентна дитяча хірургія. Всі ургентні служби. Не буде плана койко дні, і нормальний мужик, що пішов полежати в стаціонарі. Новоселиці не буде. І тоді ми собі задали питання, чому у нас тут прекрасний край, тут щоб не було якісь стаціонарна. На 10-15 коїв, що від Таможні до Чернівці, що ми не заслужимо на один стаціонар на 10 коїв. Нам сказали, Калагаш сказав головний лікар, що да, будь ласка, рішайте свої громади і тримайте стаціонар на своїх коштів. Ніхто нічого не має, ніяких проблем. Всі сидять і чекають, і персонал, і люди. І поки ми сидимо вперед, і нічого не знаємо завтрашнього дня, що нас чекає. І що чекає завтра цих людей? Все нормально чекає. Ніхто не залишить без уваги любого мешканця нашого району. І безумовно, в цих селах, зараз ми говоримо про Костечани, ніхто без уваги і медичної послуги не залишить їх. Розмова йшла про те, і йдеться зараз, і ми фактично, я і довожу це, про те, що можна чи на теренах ОТГ, навіть нема потреби ОТГ. Ну, бажано, звісно, це було б набагато краще і набагато швидше. Створити такі ліжка, ще раз кажу,
створити лікарні планового лікування. Ліцензія медична в Києві на відкриття такої установи коштує 900 гривень. 900 гривень. Якщо потрібна комусь організаційно-методична робота на рахунок, тобто настанови, як це зробити, яким чином, які папери підготувати, ми завжди допоможемо, підкажемо, ви як це зробити. Ви зараз про що, про приватну? Ні, абсолютно. Це буде медична установа громади. Навіть села, якщо там ще нема громади. Тобто їхня сільська, власність? Вони будуть зареєстровані як окрема медична установа, як лікарня планового лікування. Тобто там не буде потреби ні в таких... Сільська громада має сама думати, як лікувати своїх людей. Якщо центральна районна лікарня тоді для чого? Це районна лікарня, яка має відділення, де є більш спеціалізована допомога. Є хірургічне відділення, дитяче, гінекологія, пологове відділення і так далі. Це окрема установа, яка приймає всі патології з ускладненням на другий рівень. Якщо потребується, ми направляємо, зрозуміло, на третій рівень в Чернівці, якщо є потреба і далі. Там на рівні села, сіл, я ще раз вам пояснюю, там ніхто не створить ніколи ні реанімаційне відділення, ні якісь вузькі фахівці не будуть працювати в стаціонарі. Тому є чудовий вихід створення лікарень планового лікування, де можуть знаходитись хворі з хронічними патологіями, скажімо, там, де нема таких гострих рецидивів, де нема проблем і питання стосовно того, щоб надавалась більш кваліфікована допомога. Створюємо такі установи, отримуємо ліцензію, і утримуються вони, фінансування піде через ОТГ. Спроможні вони отримати 10-15 ліжок, питань нема, хочуть створити 30, спроможні фінансово. Також уявіть собі, скільки сіл у нас на території Новоселицького району, які б теж хотіли тримати такі стаціонарні ліжка для, ну, у них виходить, для людей похилого віку. Чим гірші ті чи інші люди. Тобто отримання цих лікарень, сільських дільничних лікарень, це проблема місцевої громади. Ну, давайте називати їх лікарень планового лікування. Ну, як їх не називеш, але людям хтось має надати. Це філії терапевтичного відділення. Уявіть, центральної районної лікарні. Так. Це був перехідний момент. В свій час, в 2014 році, коли виникло таке питання, ми пішли на зустріч людям, ми тоді скасували ці дільничі лікарні і залишили ці філії. Зараз ви пішли на зустріч у Топорівцях? Ми порозумілися, тому що я вдячний депутатському корпусу на чолі з Іваном Миколаєвичем, який фактично і ми спілкувалися. До чого депутатський корпус? Вони пішли на зустріч і те необхідне фінансування для забезпечення тепла, газ, вони нам на 3 місяці 100 тисяч гривень пообіцяли дати. І наскільки я був присутній на такому швидкому засіданні, сесії, точніше, сільської ради, де було прийнято рішення стосовно передачі 100 тисяч гривень для забезпечення газом. Це є... Три місяці. А далі буде тепліше. Там вже у нас проблема, гроші на заробітну плату у нас закладені. На медикаментозне забезпечення і харчування також закладені. Вони є в мене. Не в мене, Боже, в районі. У нас. Ви маєте на увазі в районному бюджеті? Так, да. А от з газом, я ще в минулому році, були не раз, не одна нарада, де були присутні голови, голови ОТГ, голови сільської ради і Топорівської, і Костичанівської, де я не раз казав, на 2018 рік у нас просто катастрофа. Ми не зможемо розрахуватися за газ. Вони чому чудово знали. Чому тоді для тамтешніх лікарів це була несподіванка? Абсолютно. І вони обурюються. Це не була несподіванка. Ну, так захотілося висловитися і сказати, що отак оце сталося. Ну, висловлювалися мешканці села, можливо, вони не знали. А керівництво знало чудово. Чудово про цю ситуацію. Ми в 2018 рік зайшли з боргами. Ми повністю не розрахувалися з Чернівці газ, за спожитий газ по лікарським амбулаторіям. Наша установа, тобто районна лікарня, газ не потребує. У нас опалення і все остальне, ми газ не використовуємо. У нас тільки на ці три установи йде газ. І, на жаль, він досить солідного фінансування потребує. Ось таким чином. У Вінницькій області подібні процеси почалися ще 2 роки тому. І давайте ми послухаємо коментар директора департаменту Вінницької ОДА, як там відбувалися усі ці процеси перетворення лікарень на амбулаторії, чому вони прийняли таке рішення.
Їх було більше 20 на той час, що я працюю вже більше 2 років. У нас таких лікарень залишилося 10. Із них фактично 5 перетворилися на амбулаторії, а 5 не хотіли перетворювати. Рішення приймали громади, міські, сільські ОТГ, в яких були розташовані так звані дільничі лікарні, які були в структурі центральних районних лікарень. Керівництво як ОТГ, керівництво районів зрозуміли, що ці лікарні абсолютно не виконують свою функцію, і це скоріше денні стаціонари, які можуть бути при любій амбулаторії, при центрі при МСД або при амбулаторії загальної практики, яка може бути юридичною особою. Тому деякі амбулаторії в Жмеринському районі перетворилися на амбулаторії загальної практики і створили там денні стаціонари. Деякі дільничі лікарні і громади, в яких вони розташовані, не захотіли віддавати ці дільничі лікарні. От, тому було прийнято рішення, наприклад, Парський район містечка Копайгород, що громади, там, по-моєму, 4 сільські громади, вони сказали, що ми будемо самі утримувати цю дільничу лікарню. І центральні районні лікарні передавали субвенцію в розмірі 700 тисяч гривень на утримання цієї Копайгородської дільничої лікарні. Ну, якщо громади зважилися на те, що в них є кошти і вони хочуть утримувати, ну, абсолютно непрофільну лікарню, то департамент в цьому плані не заперечував. У нас є така амбулаторія Вапнярська Тамашпільського району, там була дільнича лікарня. На сьогодні вони вже створюють амбулаторію. До того хотіли утримувати просто Вапнярську дільничу лікарню. Доутримувалися до того, що лікарня працювати стала 5 днів на тиждень, потім 4, потім 2, потім вночі закривалася. І вони зрозуміли, що вони просто не в змозі її утримати. І тому зараз там створюють амбулаторію. Ситуації є різні, але департамент охорони здоров'я не впливає в плані закриття, тому що у нас і повноважень таких немає. Ці всі лікарні є власність місцева, або ОТГ, або району, або міста обласного значення. В прямому ефірі ТРК Буковина. Тема дня. Сьогодні ми говоримо про те, чи буде у Топорівцях Новоселицького району сільська лікарня, оскільки сьогодні тамтешні жителі вийшли на акцію протесту, зранку перекрили трасу. І в нашій студії головний лікар центральної районної лікарні. Ми щойно почули коментар директора департаменту Вінницької облдержадміністрації. Там 2 роки назад такий процес розпочався. І скільки потребує сьогодні бюджет, наприклад, лікарні у Топорівцях для того, щоб утримати її? Який бюджет такої лікарні? Тому що от ми щойно почули, що це вже проблема місцевої влади. Ви про це теж сьогодні говорите. Так, так, так. Але поки що це ваша власність. Пані Людмила Грабович, яку ми мали честь зараз слухати, я її особисто знаю, і ми спілкувалися і по питанням реформи, і, до речі, по тим самим питанням, про яких пані Людмила тільки що говорила. Бюджет Топорівської лікарні складає, ну, скажімо так, за минулий рік він склав 1 200 000, ну, 1 200 000, скажімо так, 200 тисяч. І кожна із цих 3 наших установ загалом за... Оці витрати на 3 ці установи, так? Ні, тільки на 1 000 000. На 1? Так, 1 200 000, 1 300 000. Це Костичани, Стальнівці і Топорівці. Кожна із них взяла по 1 200 000, 1 300 000. Загальна сума склала у нас... Наші глядачі бачать цифри. Загальна сума склала, да, 3 мільйона, ну, скажімо, 3 800 000. Це загальна сума по цих 3 установах за минулий рік. Це і заробітна платня, це все, тут, що... Тут все розписано, то глядачі бачать, це і послуги, це утримання, абсолютно так. Все. Так, ви абсолютно праві. Таким чином, якщо брати тільки установу Топорівці, це десь 1 300 000, там населення досить велика кількість. І, ну, якщо громада має такі кошти, має можливість, вона має можливість утримувати таку громада установу. Громада має таку можливість? Мені важко сказати. Ви не спілкувалися з тамтешньою громадою? На рахунок цього не спілкувався. Я думаю, що вони чудово розбираються і знають, там чудові досвідчені є. Тобто ви залишилися на їхню совість і свідомість, а вони самі вирішують? Ні, воно зараз знаходиться, установа знаходиться на фінансуванні через районну лікарню. Але це є порушення бюджетного кодексу. Уявіть собі, як районна лікарня, яка розташована і займається централізованою допомогою на рівні району,
І вона фінансує сільську мережу. Ну, це ж неправильно. У нас є коментар від нашого телеглядача, я його процитую. Пане Валерію, а ви не підлягаєте люстрації? Безумовно. Якщо є потреба, всі мої, скажімо, доходи і все, воно все через, господі, є в інтернеті, люба людина може зайти, подивитися по декларації все, що, і чим я користуюсь, де я мешкаю, які в мене фінансові витрати і так далі. Без питань. А де це можна все знайти для наших користувачів, скажімо, соціальних мереж і для нашого телеглядача, який нас дивиться, тобто через нашу сторінку ТРК «Буковина», що він цікавиться? Якщо, да, прошу. Наскільки ви відкриті? Де можна знайти про вас дані? Якщо він зміг задати питання через Фейсбук, він просто заходить на сайт, де знаходяться декларації, вони відкриті для будь-якого мешканця. І тобто все, що написано в вашій декларації, відповідає дійсності? Нічого ви там не приховали? Вони мають право перевірити. Є відповідні органи, які цим займаються і контролюють. Добре, повертаємося до сьогоднішньої нашої теми. Отже, чи буде в Топорівцях Новоселицького району сільська лікарня? Це все залежить від нас, мешканців, і, скажімо так, депутатів. Яким чином? Яких депутатів? У нас їх багато. Сільської ради. Депутатів сільської ради. І якщо вони будуть спроможні нам допомагати фінансово для того, щоб ми змогли утримувати цю установу, питань нема. Які мають бути кроки тамтешніх жителів, і, зокрема, і тих сіл, про які ми сьогодні говорили, і костичани, і стальнівці, і топорівці, для того, аби у них була сільська лікарня, про яку вони, ну, яку вони хочуть мати у себе? Що їм треба зробити? Коротка інструкція. Так, дякую за запитання. Я рахую, єдиний шлях – це створення, про те, що я говорив, лікарень планового лікування, отримання медичної ліцензії на ці установи, щоб вони мали абсолютно легальний статус свій, щоб йшло напряму фінансування на них через громади. І все. І якщо громада спроможна фінансово, вона отримує, питань нема. Ну, я рахую, що це нормально. Тому що, ну, не може таке бути, щоб через районну лікарню фінансувалося. У нас є мережа, мережа первинної ланки, яка забезпечує медичну послугу на рівні сіл. Чим ви як головний лікар, оскільки на сьогодні ці лікарні в вашому підпорядкуванню готові допомогти або утримати ці заклади? Ну, ми і так допомагаємо. Ви розумієте, оті кошти, які ми фактично забираємо з районної лікарні, ми забираємо від мешканців нашого району. Ми не спроможні, враховуючи ці кошти, які входять на село, на ці 10, 15 і 10 ліжок, 35 ліжок, які розташовані у нас по селам. Ми могли би придбати кардіомонітори, інфузомати, іншу. Нам необхідно обновити рентгентехніку, яка вже досить давно вже устаріла, і нам потрібно це. Так, але якби цим людям не надали медичну допомогу, з ними теж могло статися будь-що. Давайте ще раз нагадаємо, про кого ми говоримо. Про людей похилого віку, які потребують цього. Так, але саме про це. Ще раз нагадую, це соціальні ліжка. Ми перекладаємо з інших. Ми тримаємо на собі тягар соціальних функцій, лікарня. Ми маємо займатися лікуванням хворих. Тоді вам треба до діалогу свого ще долучити соціальні служби, мабуть? Безумовно, я про це говорю. Говорю на сесіях районних рад, які відбуваються у нас. Я говорю це на нарадах, які у нас проходять в лікарні, колегії райдержадміністрації. І ми, я, наскільки я так відчував, розуміння ми знаходили, але вирішення питання нема, на жаль. Нема. А людям, що ви сьогодні скажете, які вас дивляться? Ніхто не буде обійдений в медичній послузі. Ніхто. Ми зараз фактично виконуємо функцію, скажімо, навіть соціальну, але ми її виконуємо. Всі люди, які звертаються, вони її отримують, цю медичну послугу. І хто, ну, хто має бажання, знаходиться в цих стаціонарах. Три стаціонари, які знаходяться у нас. І скільки вони ще матимуть таку можливість? Ніхто то закривати не буде. Моя думка – просто перенести фінансування з районної лікарні на інші якісь служби, які б мали б займатися людьми похилого віку, люди, які мають хронічні, ну, хронічні патології. Вони мають знаходитись в таких установах.
Я вам дякую, дякую телеглядачам, що дивилися тему дня в прямому ефірі ТРК «Буковина». Дякую за активність. До зустрічі завтра о 19:30.